8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Бійці у задовільному стані, їх доправили до шпиталю. Російські окупанти обстрілювали армійців понад 30 разів. На Луганщині ворог вів вогонь по Новотошківському. На Донецькому напрямку – по Опитному. На Приазов'ї гаряче було поблизу Павлополя та Водяного, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За інформацією розвідки, військові знищили одного та поранили трьох бойовиків. Переговори у нормандському форматі сьогодні відбудуться у Берліні. Зберуться міністри закордонних справ Німеччини, Франції, України та Росії. Це перша зустріч четвірки за 16 місяців. Сторони обговорять ситуацію на Сході та звільнення українських заручників. Уперше у цьому форматі розглянуть і можливість розміщення на Донбасі миротворців ООН. Очільник німецького МЗС Гайко Мас передбачає, що переговори будуть складними через різне бачення ситуації. Дипломати також узгодять позиції для майбутніх перемов президентів нормандської четвірки. Нагадаю, глави держав зустрічалися у травні у Німеччині без представництва Росії. На Україну насувається потужний циклон. Найближчими днями синоптики прогнозують дощі і зливи майже у всіх областях. Спочатку циклон накриє західні регіони. Там пройдуть короткочасні дощі. При цьому температура місцями сягатиме плюс 31. Нарешті території без опадів. На півночі та сході країни до плюс 26, на півдні до 30 тепла. У Чернівецькій області ліквідують єдиний у регіоні центр реабілітації пенсіонерів. Три десятки хворих – інваліди, самотні люди та ветерани – уже з 20 червня опиняться на вулиці. Чому закривають медзаклад? З'ясовували наші кореспонденти. Уже третій рік пенсіонерка Марія Пилипівна буквально живе у цій лікарні. У жінки проблеми зі спиною і гіпертонія. Доглядати за нею нікому, вирішила перебратися в центр реабілітації. Я кожен рік приїжджала сюди, як відпочити і полікуватися. Просто дуже добра обстановка. І такого медперсоналу трудно знайти. У цьому центрі Червоного Хреста живуть понад 30 людей. Самотні люди похилого віку, інваліди війни. Ось тільки вже за два тижні лікуватися буде нічим і ніде. Центр ліквідують. Працівники хочуть далі працювати, не проти цього. Не бачу цих немічних людей, які тут вже звикли як до свого домівки цього закладу, і зробити все те, щоб це не закрили, не дозволити. Проти закриття і пацієнти. Мені тут було добре, тепер треба умерти. А що робити? Чекати одного. Я не одну. Закривають центр через борги. Тільки за травень заборгованість із зарплати медперсоналу – 65 тисяч гривень. Раніше фінансуванням займалася держава, але з 1 січня минулого року патронажну службу ліквідували. В обласних та районних бюджетах грошей на утримання медиків немає. У Червоному Хресті, кажуть, гроші можна шукати на місцях. Я не знаю, мені здається, треба об'єднувати громади, щоб громада об'єдналась, Берегометська, і так як левова частка від пацієнтів їхніх, то звичайно, що потрібен цей заклад, але вже в підпорядкуванню селищної ради, громади. У селищній раді і хотіли б допомогти, але юридично не можуть. Гроші мають право виділяти тільки на медикаменти. Для того, щоб лікарня нормально функціонувала, приблизно потрібно 1 200 000 в рік. Ми вважаємо, що фінансування повинно йти пропорційно. Якщо буде розуміння обласної державної адміністрації, обласної ради, районної і місцевих бюджетів, то ми ці завдання здатні виконати. Поки чиновники пишуть листи обласному керівництву, пацієнти збирають речі. Юлія Касян, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. Довгоочікуваний саміт. Уже сьогодні Дональд Трамп і Кім Чен Ін можуть зустрітися у Сінгапурі. Президент США анонсував коротку розмову з лідером КНДР на початку офіційних переговорів 12 червня. Пообіцяв, якщо відчує, що серйозного діалогу не вийде, залишить стіл перемов. Напередодні обидві сторони прибули до азійської країни з офіційними делегаціями.
Кім Чен Ін навіть устиг зустрітися з прем'єром Сінгапуру. Для північнокорейського лідера це найвіддаленіша закордонна поїздка. Один загиблий і двоє поранених. Ну, у наслідку нападу на пасажирів потяга у Японії. У вагон пасажирського експреса, що прямував із Токіо до міста Осака, вдерся чоловік із ножем і почав кидатися на людей. Щинилася паніка, пасажири пустилися на втеки. Потяг зупинили на одній із станцій, зловмисника одразу ж затримали. Ним виявився 22-річний безробітний. Як розповів чоловік, жертву обирав навмання. Мотиви нападу з'ясовує поліція. Пожежа у Багдаді. Там палала будівля, у якій зберігалися бюлетені парламентських виборів, що відбулися місяць тому. Частина документів згоріла дощентом. Причина займання невідома. Будівлю посилено охороняли. Тиждень тому парламент Іраку постановив перерахувати бюлетені вручну через виявлені порушення. Тепер це неможливо. Тож спікер закликав до перевиборів. Пожежу він назвав влаштованою навмисно. Понад 1000 біженців урятували у Середземному морі минулої доби. Загалом у 6 різних операціях узяли участь італійська та марокканська берегова охорона та неурядові організації, зокрема «Лікарі без кордонів». Серед урятованих понад 150 дітей і 7 вагітних жінок. Їх доправили до Італії суднами німецьких благодійних організацій. Попри те, що в агенції з охорони зовнішніх кордонів кажуть про значне скорочення числа біженців, торік до Італії прибули близько 120 мігрантів. У Великій Британії відсвяткували 100-річчя встановлення жіночого виборчого права. Наймасштабніші марші відбулися у Лондоні, Единбурзі та Белфасті. Жінки вбиралися у зелені, білі і фіолетові кольори. Рух за надання жінкам однакових із чоловіками виборчих прав. Представниці прекрасної статі співали, танцювали та виступали за подальшу боротьбу з гендерною дискримінацією. Попри довгий шлях, який ми вже пройшли, досі маємо величезні проблеми. Я маю на увазі ставлення до жінок у наукових і технічних галузях, у великих фінансових установах, домагання на робочому місці. Насильство та дискримінація досі існують. Вони не мають ані соціального бар'єру, ані віку. 19-класник із Дніпра винайшов помічника для незрячих людей. Хлопець сконструював систему з ультразвукових датчиків, яка реагує на перешкоди. Як працює винахід, розкажуть наші кореспонденти. Осторожно, помеха зліва. Я вже записав голос мого брата, який почав цю роботу. Ну, в новій роботі я ж сам продовжую її. Там же був мій голос. Осторожно, помеха знизу зліва. Помічника для людей з проблемами зору Ігор зробив з підручних матеріалів. Кілька ультразвукових датчиків, транзистори, акумулятори, плата і система голосових повідомлень. Це все, що знадобилося юному винахідникові. В контролер була записана наша програма, в красивому пам'яті був записаний мій голос, всі речові фрази. І вже є при срабатуванні якого-либо з датчиків, тобто при обмеженні препятствия, він видавав йому, чоловіку, тобто видавав, нормальне оповіщення. Помеха знизу зліва. Ігор готував свій винахід на всеукраїнський конкурс винахідників і переміг. Собівартість його конструкції близько 300 гривень. Подібна розробка для слабозорих людей є у ізраїльській компанії, але вона значно дорожча, більше $1000. Це як сучасні приставки, які називаються VR-очки, тобто в тій реальності, вони розпізнають поворот голови чоловіка. І я хочу робити те саме, щоб замінити всі датчики на груді, на голові. Тобто, щоб збавитися від проводів на чоловіка, щоб він не був увішений проводами. Бійці АТО, які внаслідок поранень втратили зір, надихнули хлопця. Він разом з батьками вже 4 роки займається волонтерством. Допомагає військовослужбовцям в дніпровських шпиталях. Ігор з 6 років захоплюється радіоелектронікою. Інтерес до цього заняття прищепили йому батьки. Вони викладачі міської станції юних техніків. То, что он увлекается, то, что удалось заинтересовать, то, что какие-то результаты появились, а с результатами приходит и интерес к этой работе. Когда нет результата, видно, человек как-то опускает руки, переключается на что-то другое. Мне важно, чтобы он действительно научился сам работать. Ігор, крім помічника для незрячих, вже розробив власну версію розумного будинку. Управляє побутовою технікою і навіть годує кота за допомогою смартфона. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, новини телеканал Інтер.
Більше новин розкажу вам вже о 9-й. Зустрінемося за годину.